Добрий день, сябри. Добрий день усім. Зараз розповіду, чим справа. Справа в наступному. Уже ні для кого не секрет, що вельми моцна гибня почала тиснути на журналістів-фрилансерів. Тому в гэтым году я планую зробити автопробіг по європейських структурах. Это Вена, Брюссель і Страсбург з метою донести інформацію правду об тим, що журналістів переслідує сьогоднішня влада. Зрозуміло, там буде кілька пікетів планується у Вені і у Страсбургу. І перед гэтым автопробігом я спробую сьогодні вже от тренуюсь, проводжу тренування на велосипеді, на ровери. Перед тим, як здійснити кругле європейське турне на автомобілі, автопробіг «За свободу» слова буду називатися, будемо ладити пікети у Вені, в Страсбургу і в Брюсселі. Відповідно, будуть прес-конференції, будемо ловити лукавого чорта, де б він тільки не був. З метою добитися того, щоб ми могли казати правду. Нас ніхто за це не переслідував. Я їду на велосипеді. Для Гоміна я сьогодні їжджу, щоб набратися емоцій в ногах і в руках, щоб давити чиновників у їхніх гніздах. Ось. Запрошую, до речі, журналістів-фрилансерів. Зараз треба стартанусь. Тяжковато, вітаю. Вітаю. Ровер – це здоров'я, сало, сила, спорт, могила. Ось, коротше, літом буде автопробіг Гомель, Вена, Страсбург, Брюссель. Уже є 3 журналісти-фрилансери, шукаємо 4-го. Автопробіг буде за кожного удільника. Здесь сняться, ось машина їде. Щоб не перешкоджати, треба братися правей. Ось. Тому, коли є журналіст-фрилансер, який глядить стрім, скинемося, поїдемо по Брюсселям, по Венам і пікетнем європейські структури, розкажемо їм правду, з ким вони розмовляють, з ким вони ведуть справу, і хто насамреч є Олександр Григорович і його банда. Ось, бачите, як показує практика, на ровери можна їздити. Вельми вдало, сніг іде, ми наперед. Думаю, там автопробіг отримається. Хопа, і по горках. Всім привітання, може хто там з Менська є, як сніг є у Менську, веду в Могильові є. До речі, а що там у Чехії, сподарня? Ольга, у вас там не замело? Замело чи ні? Ось, коротше, рихтуємо автопробіг і тренуємося на роверах. Мало чи що можна здаритися. Може прийдеться кинути машину і на ровери їхати. Тому усім дякую, долучайтесь. З виходними вас. Усіх люблю. Целую мужиков і дівчат. Доброго дня. Так. О. Все, до побачення.